Вже три дні мешканці вулиці Замарстинівської, аби приготувати вечерю та вмитися, йдуть до цього джерела, адже це єдине місце, де є вода. Тетяна має двох дітей. Без води, каже, неможливо. Щодня змушена з маленьким сином та школяркою донькою йти по воду до джерела. Маленька дитина. Я маю по воду їздити на високий замок коляскою. От маленька дитина. От скажіть мені, як я маю з такою дитиною жити в кам'яному віці, бо це є кам'яний вік. Воду відключають постійно, в кращому випадку на день. Цього ж разу мешканці залишились без рідини більш ніж на три доби. Я розумію, що ремонтують дороги, перекриті дороги, але ж то не повинна бути стабільність. Або якщо якусь вивіску, повинні людям попереджувати, що люди будуть без води. Кожен день систематично, по цілих днях немає води. Постійно немає води. От ви сьогодні прийшли, от я відкриваю кран, от води немає. Ну так, як і всі, ходимо на замок, хто може до сусідів, хто купує, тратить гроші. По кілька годин стоїмо в черзі. Нам набридло кожного вечора ходити на замок з багатьма пляшками. І щоб зробити собі рано чай, помитися і не робити вдома уроків. Включіть воду, бо це ужасно. У Львівводоканалі кажуть, мовляв, вони не винні. Воду до будинків на Замарстинівській постачають. Проблема виникла через безвідповідальність ремонтників. В п'ятницю трапилося пошкодження будинкового приєднання на вулиці Замарстинівська, 30. Пошкодження виконали будівельники, які зараз роблять реконструкцію дороги. І, власне, і будівельники зобов'язані відновити водопостачання у згаданий будинок. Представник турецької компанії «Онур», яка ремонтує Замарстинівську, виправдовується. Закрита засилка на магістральному водопроводі в 160-му. Зараз підрядчиком нашим разом з водоканалом, спільними зусиллями, будуться роботи розкопати вручну і прийняти рішення, як її відремонтувати. Відтак представники фірми «Онур» журналістам пообіцяли, що від завтра у будинках на Замарстинівській вода таки буде. Марта Семенчук, Віталій Дмитерко, Львів ТБ. У цих стінах сьогодні зустрілися повноважний посол Болгарії та голова Львівської обласної ради. Дипломат представив Петрові Колодію та депутатам почесного консула Болгарії у Львові. Пряма мова. Його офіс буде тут, у Львові, і він буде тим мостом, який повинен бути між Україною і Болгарією. Під час зустрічі сторони обговорили важливі питання співпраці та обмінялися подарунками. Зустріч з болгарським послом впевнила Петра Колодія, що Україна таки буде в ЄС. Побачив і відчув від посла, що в них немає сумніву, що буде підписана угода про інтеграцію України в Європу, і також сумнівів і в мене не виникає. Соломія Куштура, Христина Величанська, Руслан Ковалюк, Львів ТБ. Новоспечені молодята не можуть зробити пам'ятну світлину на тлі РАЦу, оскільки штукатурка на фасаді будинку має не святковий вигляд. Натомість згадкою про перші хвилини сімейного життя стоїть фото біля дерев. Але давайте там на фоні дерев сфоткаємося. Тут воно все облізне, там спускаємо. Бюрократичні обставини, які залишили будівлю без ремонту, змушують фотографів домальовувати шматок стіни на комп'ютері, а операторів повертатися до РАЦу спиною. Якби люди, які виходять, намагаються зробити, запам'ятати те, що вони були саме в ЗАГСі. Не менше вони то запам'ятати не можуть, тому що якби ми там не намагалися коригувати то відео або перекадровуватися, все одно ці стіни вони попадають в кадр. Тому ми стараємося якось зміщатися там, на ялинки, на траву, на будь-що. Та молодята запевняють, що вони готові одружуватись і в гірших умовах, адже в цей день для них усе прекрасне. Ну, в моєму випадку нічого не вплинуло, біля мене така красива, молода, сама гарна, я рахую. Отак ми сьогодні прийшлись. Мені дуже сподобалось, погода шикарна. То, що чуть-чуть ремонт, ну, нічого страшного. Капітальний ремонт фасаду будівлі не проводили 20 років. Єдине, що за цей час вдалося зробити – перекрити дах. Та й те не до кінця. Завадила криза. Зробили, але ви бачите, що немає ринви, тобто немає, куди вода стікати, і відповідно тече по самому фасаду, відповідно фасад і руйнується. Будинок належить міській раді, яка й здавала його в оренду РАЦу. Договори оренди кожного разу укладалися короткострокові, тобто терміном до 3 років. Ця обставина вона не давала можливості здійснювати капітальні ремонти приміщення.
Вже майже рік, як з РАЦом уклали довгострокову оренду, а відтак дали зелене світло управлінню юстиції на проведення капітального ремонту. Однак фасад і досі розтрощений, причина інша. Казначейство блокує гроші на ремонт. Роман Паронюк, Леонід Парачак, Львів, ТБ. Сьогодні зранку вогонь та дим розбудив мешканців ось цього будинку, що на Краківській, 14. Пожежа стала десь о 5-й ранку. МНСники розповідають, у під'їзді загорілось побутове сміття. Через задимлення рятувальники евакуювали з будинку 15 людей. А вже за годину жителі змогли повернутися до своїх квартир. В коридорі почула запах диму, відкривати двері, все чорно, ну зовсім нічого не було видно. Я зразу почала лити воду. Площа займання була невеликою, до того ж це вже було в ранковий час, коли люди починали прокидатися. Вийшли зі своїх помешкань на вулицю, доволі таки швидко вдалося це загасити, пошкодило лише двері однієї з квартир та двері до вхідні двері до підвалу. Пригоди українських танцюристів в Іспанії ледь не закінчились арештом. Львівська турфірма досі не проплатила проживання учасників колективу «Полуничка» в готелі. Проте дітей все ж відпустили додому. Нас кинули, дітей кинули. Ну, спочатку ми були трошки налякані, не знали, чи ми вернемося додому. Танцюристи з ансамблю «Полуничка» їздили до Іспанії, щоб взяти участь у міжнародному фестивалі. Окрім позитивних вражень від змагання, отримали й негативні емоції. Паніку серед учасників колективу нагнітали українські інтернет-видання. Подзвонили мені батьки і запитали, чи в нас все нормально з виїздом. Спершу я була здивована, так як я не знала нічого, що трапилось. Ну, святку за люто я не повірив, в принципі, в це все, доки мені не показали, тобто опубліковану статтю в інтернеті. Звичайно, був мінімальний шок. Не знали про проблеми із оплатою готелю і батьки, які супроводжували дітей у поїздці. Ми цього не знали абсолютно. І з вечора ми лягли спати нормально. На наступний день нам сказали, що ці проблеми були вирішені. Усі проблеми взялися вирішувати керівники «Полунички». Саме вони вислуховували від іспанських готельєрів претензії про неоплату номерів. Після довгих переговорів та особистих гарантій від українського консула колектив таки відпустили додому. Передостанній день виникла ця проблема, коли приїхали представники влади з поліцією і з юристами, викликали представника, який приїхав з нами від тої фірми, і ми от дорослі на протязі 5 годин пробували зв'язатися з фірмою і вияснити, по якій причині не була проплата. На жаль, ми цього так і не визнали. Керівник ансамблю Наталя Добинда каже, саме львівська фірма «Тур-Ретур» запросила «Полуничку» на фестиваль і, відповідно, повинна була оплатити всі витрати. Однак, як результат, туристичне агентство заплатило за готель лише 700 євро замість необхідних 12 тисяч. В офісі «Тур-Ретур» сьогодні ми побачили лише одного стажера. Відповідати на запитання було нікому. Річ того, що я перший раз це чую, що не знаю, що всього я тільки стажуюся до людей, а тут нікого не. Наразі всі танцюристи з «Полунички», їхні батьки вже в Україні, а власники іспанського готелю чекають на свої гроші. Олеся Турчин, Соломія Куштура, Віталій Кулеха, Львів, ТБ.